Всім привіт! Ви на каналі Савченка Лайфло. Сьогодні ми будемо розпаковувати адвент-календар. І ось такий в мене чудовий календар. Це Makeup Revolution. Так, відкриваємо. Я вже знаю приблизно, що тут є. Ну, все ж таки, зараз покажу. Ось так. Самоспаковочка. Ну, так, зараз обратно це все складу. Це тільки я так можу. Тому що, починаємо? Мабуть, почнемо, ну, як завжди, з номера один. Він ось зверху, він був один з тих, що випали. Це можу тільки я. Так, така ось коробочка. Мабуть, помада буде. Це помада. Червона. Дивіться, яка? А по якому все? Вау! У мене червоний олівець є, а червоної помади в мене нема. Ну, сапожник без сапог, знаєте, є це. Така ось. Помадка в нас. Далі. А, номер два, бачу. Така малесенька коробочка. Знаєте, погано, що вони оце... Погано, що вони показують картинку, що там буде. А ти вже потрошку знаєш, що це буде, а це тіні. Вау! Коричневі тіні. Вони такі бархатні. У мене, до речі, тіні мої всі залишились в Україні. У мене немає чим фарбуватися. Далі номер три. Витягнувся. Номер три. Та ладно. Дзеркальце. Букочка Р. Ну, доволі таке. Непогане дзеркальце. Але зразу номер три. Далі у нас номер чотири. Бачу. Щось таке длинненьке. Цікаво, що це буде. О, у мене ще буде нова кісточка. Упакував такий конвертик. Ну, так. Така ось кісточка. Далі в нас номер 5. Забуваю цифри. Це щось новеньке. А ще я так і не згадала, скільки коштував цей календар. Я думаю, десь приблизно... О, олівець. Medium brown. Та для чого олівець? Не знаю, для чого. Ну, надію, що це буде для... бровій. Якого кошмарного качества. Він покусений, чи що, чи погризений. Щось олівчик мій. Так, будемо розбиратися потім. Далі у нас номер 6. Номер 6. Що тут буде цікаво? На них так, слухайте, запаковуєш, що ти останешся либо без нігтів, либо без пальців. Jelly Gloss. Да. Я у Ніколь появиться новий блиск. Номер 7. Номер 7 це, мабуть, так само буде кісточка. Пензлик. Ну, буде пензлик українською мовою. Якась маленька. Ще й заклину, так? Майже. Така малесенька.
деталі номер 7. Ні, номер 8. Це, кстати, із випавших. І це буде помадка. Я вже здогадалась. О, це... Це буде бежева помада. Гарний колір, гарний. Ну, не співпадає з тим, що намальовано на самій цій коробочці. Далі у нас номер 9. Це, мабуть, тут буде ще один бальзам, чи близько. А може він? Вау! Вау, що це таке? Праймер для очей. Ну, це наносять спочатку праймер, потім можна фарбувати очі. Тоді тіні будуть триматися довше. І олівці, і все. Далі у нас номер 10. І 10 це буде також помада. Цікаво, яка. Та, ні, не помада. Що? Це туш. Це точно туш? Ні, та гель для бровей. Як вовремя, тому що мій гель для бровей закінчився. Отакий прикольний гель для бровей. Не знаю, як по якості. Будемо пробувати. Потім я розкажу в якомусь відео, наскільки воно було класне. Далі в нас номер 11. 11. Що тут? Блін, така більша коробочка, вроді би, а в ітогі... О, ти хто? Кремові тіні для очей? Рожаю? Вау. Ну, таких у мене ще одно. Номер 12. Так, так. Номер 12. Ще б я, щоб могла нормально вкривати, вообще було замечательно. Тут, мабуть, теж буде тіні. О, бронзові. Да? Да, бронзові тіні для повік. Клас. І блискучі. Це таке, що вироби глаз. Мабуть. Було б, вони були б дуже доречні нам, особливо, якщо б Ніколь все ж таки далі продовжувала танцювати. Ну, поки ніяк. Номер 13, я не сказала. Номер 13. Далі. Ти хто? Блиск для губ. Такий. Цей більш рожевенький, а ще він. Він, походу, десь протікає, чи що? Бо він липкий. Десь щось пішло не так. Далі номер 14. Такий величенький. Це вже майже середина. Makeup Revolution вирішив порадувати, мабуть, величеньким чимось. Так. Палеточка. Це рум'яна. Які я не можу відкрити. Ось такі. Круто. Тут і рум'яна, мабуть, і бронзер, чи що. Не знаю. Так, далі. Далі номер 15. І це будуть також тіні. Ну, по розміру. Такі самі. Так. Що хочеться швидше відкрити. Такі миленькі. Це світленькі такі. І ще пігментовані. Називається кондитер, що? Так, це шайп. Далі в нас номер 16.
Щось маленьке. Мабуть, щось. Я навіть не представляю, що це. Що ти хто? Це віск для бровей. У Ніколі щось на типу такого попадалося. Так, далі. Далі в нас номер 17. Також це будуть тіні. Мені дивно, що такі гарні номери великі написані, що ти не прогадаєш. Точно побачиш. Поначалу ще там трошки щось глаза розбігається, а далі ні. Особливо, коли... Тоже щось бронзи схоже, чи золото. Так. Імпакт називається. Це колір. А, це хайлайтер. Це хайлайтер. Да? Далі в нас номер 18. 18 номер. Хто? Олівчик. Червоний олівчик та червоної помади. І бачите, як попіклувалися. Поклали олівчик. Я все ж таки думаю, що цей олівчик – це для брів. Я надіюсь. Далі номер 19. 19 номер був прямо на видному місці. Ой. Ну, матова помада. Червона. Прям червоного. Багато. Так, далі номер 20. Ось така, невеличка коробочка, мабуть. Що це у нас може бути? Блиск якийсь, знову ж таки. Матова помада. Мабуть, до цієї. Дуже схоже. За кольором. Далі. Далі у нас номер 21. Така невеличка коробочка. Мабуть, це буде також тіні. Ні, це буде б'юті блендер. Такий маленький. Мабуть, більше для консилерів. Я поставлю його сюди. Тічки маленькі. Далі в нас номер 22. Мабуть, буде олівчик ще один. Я щось подумаю. Да, рожевий. Якщо б ще було вдобно діставати, воно прям дуже ярко. Дуже ярко рожевий. А ні, а тут геть блідий. Точно це доповнення до помади. Далі в нас залишається три номери. Далі в нас іде 23. Важкий. Дуже важкий 23. Що це в нас таке? Це кремові тіні для повік. Сріблясті. Ну, щоб все було сріблясто. Такі, навіть воно схоже на перламутр. Далі в нас залишається святковий 24. 24 номер. І тут буде олівчик. Він повинен тут бути. Так? Мабуть, ще й чорний. Чорний олівець. Я вже давно не користувалася чорним олівчиком. І він дуже м'якенький. І, мабуть, він буде дуже гарно текти.
І бонус. 25 номер. Така ось величенька коробочка. Я вже знаю, що тут та велика палітка. Для очей витримано, мабуть, в ті ж самі гани. Ну, так. Така ось велика палітка. Знаєте, чим знамениті, да? Revolution? Тим, що вони вдало повторюють палетки за кольоровою гамою іноді навіть кращої якості, ніж у люксових брендів. Так що майте на увазі. Дешевше буде купити ось це, і і ціна буде дуже-дуже гарна на неї, чим, наприклад, за дуже високу ціну якогось там люксового бренду косметики. Ось так. Я все розпакувала, коробочка пуста. Тут така обманочка. Тут пусто. І всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!